Щоб бути медиком, людина повинна бути розумною, сміливою і впевненою у собі. Але найголовніше – любити свою роботу, каже лікар Рахівської районної лікарні Іван Ступчук. 24 години на добу, 7 днів на тиждень він зі своїми колегами готовий надавати невідкладну допомогу тим, хто її потребує, та повертати пацієнтам здоров'я. Це взагалі не просто професія, а це найперше покликання. Тому що якщо ти не маєш покликання, в медицину нема чого йти. Тому що тут ти мусить завжди бути готовий. 24 години на добу, день чи ніч, це не має значення, тому що можуть викликати в будь-який момент. Ти повинен готовий бути до будь-якої ситуації. А ще медик повинен бути не тільки спеціалістом у своїй галузі, але й психологом, аби підтримати пацієнта у важку хвилину. Пацієнти бувають різні. Ми, так як психологи, виконуємо роль і психологічну, допомагаємо психологічно. Звісно, держава недостойно оцінює роботу людей у білих халатах. Зарплати низькі, але найвища нагорода для медиків, за їх словами, це позитивні відгуки від пацієнтів, що мотивують. Для нас це саме найкраще, коли відгуки від пацієнтів, коли він завжди пролікований, здоровий, йде додому. І це для нас саме велика вдячність. Висловили свою вдячність та привітали з професійним святом медиків Рахівської лікарні жителі міста. Бажаю всього найкращого, успіхів у роботі, терпіння до хворих, тому що дуже багато люди приходять і не мають терпіння за те, що вони хворі. Здоров'я, терпіння, любили пацієнтів, ставилися до них хорошо. Передав вітання колегам і головний лікар Рахівської районної лікарні Володимир Симулик. Від щирого серця я хочу привітати весь колектив, медичний колектив Рахівського району з нашим професійним святом, побажати всім, в першу чергу, здоров'я, сімейної благодаті, всіх благ Божої ласки і ангелів-охоронця завжди, щоб нас супроводжували і на роботі, там, де ми проводимо більшу частину нашого життя. Подякували медикам за їх нелегку працю та передали вітання і від імені народного депутата Василя Петьовки помічник-консультант нардепа Михайло Штивко та рахівський міський голова Віктор Медвідь. Сьогодні всі медичні працівники отримують вітання від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Отримують традиційне щорічне вітання, якого чекають, якому радуються. Ми сьогодні привітали всіх медичних працівників. Вітали від імені народного депутата Василя Батьовки напередодні Дня медика, що відзначають у кожну третю неділю червня не тільки районну лікарню, а й всі інші медичні установи Рахівського району.